У Дніпрі до другого туру виборів міського голови готувалися ретельно. На дільниці розвезли тисячі масок та сотні літрів антисептиків. Навіть транспортники за наявності селфі на фоні виборчої дільниці готові були безкоштовно перевозити городян. Утім, попри безпрецедентну підготовку, на дільниці Дніпра прийшли десь 25% виборців. Експерти кажуть, це рекордно низька явка за увесь час проведення виборів в Україні. Загалом 22 листопада ми бачимо, явка в принципі була вищою, ніж 15 листопада. В тих містах, які проводився другий тур місцевих виборів. Найбільш активно голосували дніпряни старше 50 років. Найменш ініціативними виявилися городяни віком від 18 до 29 років, кажуть фахівці. Це є тенденційно, що більш старші вікові групи є більш активними в електоральному полі, оскільки відрізняється більше там громадянською відповідальністю, досвідом, активністю соціальною, а молодь менше залучена у цей процес. Відкрилися та зачинилися виборчі дільниці Дніпра вчасно, розповідають правоохоронці. Зокрема, за порядком у день голосування спостерігали понад 1200 поліцейських. В цілому по Дніпру до поліції надійшло більш як 220 звернень про порушення виборчого законодавства. В результатах розгляду матеріалів слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості за 5 фактами та склали 6 адміністративних протоколів. По кримінальним провадженням. Два кримінальних провадження були порушені за статтями 158 прим. 3, частина 3 та частина 1. Це, нагадаю, фальсифікація, підроблення, викрадення, пошкодження або знищення виборчої документації. Під час другого туру виборів міського голови, так само, як і після першого, була незначна частка зіпсованих бюлетенів, кажуть експерти. А ще ці місцеві вибори запам'ятаються поганою підготовкою членів дільничних виборчих комісій. Фактично люди не відрізняли, хто такий член комісії, хто такий спостерігач, хто такий журналіст, хто такий кандидат або представники кандидата, довірені особи і тому подібне. Утім, зафіксовані незначні порушення суттєво не вплинуть на підрахунок голосів, відзначають експерти. Остаточні результати другого туру виборів міського голови Дніпра мають офіційно оприлюднити протягом тижня. Юлія Демченко, Василь Самовар, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».